Друзі, всім привіт! Сьогодні були на базарі і придбали, мені здалося, що дешево продається рибка ставрида, всього 100 гривень за кілограм. Ось така одна риба заважила 68 гривень за кілограм. І за 68 гривень ми отримаємо калій, кальцій, омега-3, білки, все, що потрібно. І для цього нам потрібно... До речі, таку рибку ставриду я раніше тільки... їла холодного копчення, гарячого копчення, ніколи її не запікала. Отже, разом з вами зараз запечемо і подумаємо, стоїть її запікати, варто її запікати чи не варто. От така рибка, вона вважається пісною, тому що вона веде активний спосіб життя, і вона дуже дієтична, але для запікання, можливо, буде трішечки такою пісною. Тому я буду додавати сметанки, для того, щоб вона не була пісною. У мене тут 2 столових ложки. Щоб пом'якшити, додам також гірчиці. Десь на таку рибку, десь пів чайної ложки, можливо, трішечки більше. Також столову ложку я додам соєвого соусу. Столову ложку додам лимонного соку, щоб аромат трішечки перебити, може кому і також розм'ягчити рибку. От, і що ще я додам? Сіль додам. Також десь пів чайної ложки. Це добре все перемішаю. Ось такий у нас буде маринад. А й спеції, чуть не забула. А й спеції в мене буде... Я тут натовкла чорного меленого перчику. Дивіться на свій смак, як ви бажаєте. Більше я вважаю, що нічого не буду додавати, крім чорного меленого перчику. Адже в мене тут ще в брюшку я покладу, ось такий я на городі взяла зелений чесничок та зелену петрушку. І тепер нам потрібно змастити ставрідку. До речі, оці верхні плавники, вони дуже колючі, тому обережно зрізайте ножничками. Цими плавничками рибка захищається від хижаків. А ось оцей такий, як панцир, тут її не удаляла я. Тому як змащуєте, то ось так мажте за, як сказати, не проти шерсті. А в рибки її немає. А за, тому що можна поколотись. Ну це не лузга, це як панцир. Тому я ось так змащу рибку прямо ось так рукою ззовні та зсередини. Роговівша лузга. Ну хай буде по-твоєму і так. Також всередині добре змастимо. Потрібно було взяти мені трішечки другу посуду. Ну, ми зараз її прям зараз і викладемо в лодочку, і там вона буде маринуватися. В якості подушечки я наріжу цибулю. Все, що я використовую в рецепті, все ви знайдете під відео, як завжди, в описі. Іван Афанасійович напише рецептик. Так, друзі, я нарізала кільцями 2 головки цибулі. Це в нас для подушечки. І викладаю її на фольгу. Цибульку ми любимо, якщо ви не дуже любите, достатньо буде і одної цибулі. Так, тепер змащу отак цибулю, хоча воно і так стече. І сформую човник. Це щоб наш соус не витікав. Підстрахуємося, зробимо ще один човник. Так, сюди покладемо цибульку одну, нашу петрушку з чесничком, до речі, можна і лимон, але ми обійшлися лимонним соком. Так. Це чесничок дасть свій аромат. І тепер весь цей сік ми зальємо зверху. І таким чином наша ставріда буде маринуватися. І поки вона буде маринуватися, можна подумати,
Який гарнир до цієї рибки? Або рис, або картоплю, хто що полюбляє. Все, друзі, залишимо, щоб ставріда замаринувалася хоча б півгодини. Півгодини маринувалася рибка, через 15 хвилин я її просто перевернула, щоб вона замаринувалась із другої сторони. І за ці півгодинки я почистила картоплі і просто поперчу все по-простому. Злегка підсолю і навіть не буду додавати ніякої олії, нічого. Я лише змастила смальцем деко. Ось так, сіль, перець і картопля. Хочеться просто печеної картоплі, без нічого. Викладаю картоплю. Так, картопельку виклали. Духовку я вже вімкнула, вона вже розігріта до 220 градусів. І все, човник з рибкою попливе в духовку. І картопля також. Так, друзі, поки рибка запікається, подумаємо, з чим ми будемо їсти картопельку та рибку. Просили показувати нашу консервацію. Ось це консервація із тих переросших огірків, які ми разом з вами консервували з червоною смородиною. І ті огірки, які ми мали викинути, тому що вони переросли, от, взимку ми як знайшли. Зберігаються дуже добре, а на смак хрумтять. У нас є цілий плейлист консервації. Заходьте, консервуйте разом з нами. Дуже смачно все. Запікалась наша рибка 35 хвилин. Я думаю, цього достатньо. Вона позолотилася зверху. І зараз ми її викладемо на блюдо. Так, викладаємо рибку. Подивіться, яка в нас золота вийшла рибка. Зараз дістанемо картопельку. Картопелька також підрум'янилась. Також 35 хвилин. Я думаю, її буде достатньо. Викладаємо картоплю. Картопля, огірочки, рибка. Корисна та чудова вечеря. Я ще трішечки полью лимоновим соком рибку зверху. Дочекаємо, що похолонула, і можемо вже вечеряти. Друзі, чим мені подобається ставріда? Тим, що в ній немає зовсім міленьких кісточок. Подивіться, Ваня, приблизь, подивіться, як вона спеклася, яка вона м'ясиста. Я ж казала вам, що тут із-за того, що вона дуже рухається, дуже така жвава в океанах та морях, тому дуже в ній такі дуже корисні білки. А ще дуже корисна вона тим, що в ній дуже багато міститься йоду. І ми поповнюємо свій організм йодом. Рибка спеклася за 35 хвилин. Соковита. Якщо не знайдете ставріду, можна таким чином запекти скумбрію, будь-яку рибку. Ну, це буде дорожче. Ну, от мені, мабуть, повезло так, що сьогодні за 100 гривень кілограм була ставрида. Мабуть, вона й дорожча. А таким чином запечена картопля, сіль, перець і смальцем змастити деко, те, що потрібно. Ну і цибулька, звичайно ж, дуже смачна. І огурчик. Не буду вас дратувати, Іван Афанасійович ковтає слинку. Всім бажаємо, друзі, мирного неба над головою. Бережіть себе, всім смачного і пока-пока.